Робом розтин. Пульс? Стабільний. Так, бережно, так. Падає тиск. Я бачу, в неї сильне кровотече. Вводимо дофамін. Пульс слабший. Що трапилось? Ну чого ти? Чого ти? Ми самі впораємося. Самі. Все, що він робить. Жора, дружище, чи такий кислий? Тримай. Давай жахнемо. Добре, що ти би своїй прийшов. Ти тільки глянь, які красуні. Слухай, давай, ота зліва твоя, а справа моя. Ну, вперед. Дівчата, вітаю. Як справи? Де ти був вчора? У нас корпоратив був. Я ж казав. І це про від приходити о 3-й ночі? Думаю, що так. Снідати будеш? Краще кави налий. Добре. Тобі, як завжди, без цукру? Я зазвичай 2 ложки. Мабуть, тому що не вже застібаються. Може, краще каву без цукру пити? Доброго ранку. На Павлівську 26. А вже завтра п'ятниця нарешті. Тиждень майже минув. Так, але знаєш, Маша, зараз є багато тих, кому ще довго не бачити вихідних. Здогадуєшся, про кого я? О, так. Ти маєш на увазі біднесеньких студентів, у яких зараз сесія. Так, так. Боже, як добре, що я вже дорослий. Все це залишилось у минулому. Готова сперечатися, що ти був двієшником. Ой, ти по-любому була той, хто не давав катати нікому, так? Так, а що? Готуватися не пробувала? Абсолютно. Тут готуйся, не готуйся, все одно катати прийдеться. Ага. А коли людина буде помирати, теж будеш катати? От чого ти панікуєш, а? Он, дивись на Жору. Сидить собі, не переймається. Ні, просто вже давно все вивчив. Так, я пішов курити. Почекай, я з тобою! О, Георгій, привіт!
А де ж Капенко і Ляси? А вони кудись вийшли, зараз повернуться. Ну тоді заходь ти. Як у тата справи? Поїхав до Америки. А ти ж з ким? Сам. Зрозуміло. Не нудно? Ні. Ну і правильно. Ну що ж, ти ходив на всі лекції і, здається, не пропустив жодного практичного заняття. Ну що ж, п'ятірку свою ти заробив. Давай за ліковку. Юрію, я задаю всім це питання, і ти не будеш винятком. Чому ти обрав саме акушерство? Ай! Обережніше там! Вибачте. Тук-тук, не заважатиму. Дівчину, доброго дня. Слухай, куди ти вчора подівався? Мене ці дві мало не розірвали. Я додому поїхав. Як? Ось так, самий розпал? Ну ти даєш. Там після 12 все тільки почалося. Чудово. А, ясно. Знову Ірка на мізки капала? Ніхто мені на мізки не капав. Ой, друже, погубило тебе сімейне життя. Був людина як людина, став гінеколог. У мене все добре. Вибачте, але... І у вас все добре. Вільні. Слухай, друже, а давай ми сьогодні з тобою кудись рванемо. Я цих красунь на вечір мав, але я сказав, що і ти теж там будеш. І ви, Вікторе, теж можете бути вільні. Ой, даремно, брат, даремно. Ти просто не знаєш, що ти втрачаєш. До побачення. До побачення. А я проведу. Дівчина, а як вас... Давно? Та ні, просто вже повинен бути вдома. Дякую, Вікторе. Тихо там! Де був? Чому на дзвінки не відповідав?
Чого мовчиш? Сказати нічого? Працював. Я так більше не можу. Або ти змінюєш роботу, або я подаю на розлучення. Діло до моєї роботи. Я забезпечую тебе, дітей. Чого тобі ще потрібно? Закрий свій рот. Ти розбудиш дітей. Це не робота. Це срамота одна. Тобі навіть операції не довіряють, бо ти більше нічого не вартий. Коша, а як щодо мене? Як щодо поваги до сім'ї, а? До дітей. Я цілими днями тут. Все для вас. Ти це пам'ятаєш? Як щодо мене? Привіт. Привіт. Ми знайомі? Ні. Зараз познайомимось. Іра. Гоша. Приємно. Ну так, чим займаєшся, Гоша? Я лікар. Ага. Це круто. А я ось на байдарках плаваю. А. До речі, ти зараз на моїй території? Якщо що. А. Ну то я піду. Та стій. Моє тренування сьогодні закінчується о 6:00. Не запізнюйся. Привіт, мої любі! Привіт! Їсти будеш? Так, буду. Я вже поклала. Добре, йду. Це тобі? Мені? Так. Такі гарні. З якого приводу? Ну, просто так. Хіба потрібен привід?
Хто вона? Ти про що? Робота в нього. А як же? Хто вона, я тебе питаю? Кіра, давай ми зараз. Я тебе питаю, як її звати? Що на тебе не йшло? Ти можеш заспокоїтись? Ти що, тварюко, думаєш, тобі це з рук зійде? Я 14 років терпіла твою пику. Я заради тебе кинула всіх, а ти зі мною отак? Що ти несеш? У мене нічого. Не бреши мені! Підвіски він мені дарує.